Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відновлення строків для вклеювання фотографій у паспорт громадянина України. В гостях нашої студії – начальниця відділу з питань паспортизації, реєстрації та еміграції управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та еміграції Головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області Наталія Смолікова. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталю, які зміни відбулись і з чим це пов'язано? По-перше, з 12 березня 2020 року по 30 червня 2023 року по всій території України встановлювався карантин. На сьогодні урядом прийнято рішення про скасування карантинних заходів, і громадяни, яким користуються паспортами у вигляді книжечок і яким виповнилося 45 або 25 років, повинні звернутися до міграційної служби та вклеїти не самостійно, а саме працівниками міграційної служби, вклеїти фотокартки в паспорт громадянина України. Категорія громадян, яка повинна звернутися, це уважно терміни. З 13 березня 2020 року, яким виповнилось такий строк, по 24 січня 2022 року повинні здійснити вклеювання. Якщо громадяни не звернуться, то їм доведеться обмінювати паспорта на паспорта у вигляді ID-карток. Ви наголосили на тому, що не самостійно. Бували випадки, коли самостійно вклеювали? Бували такі випадки. Нічого собі. А як було раніше? От зараз от ці зміни ми оголошуємо, а як було до цього? До введення карантину? Так. Особа зверталася до підрозділу міграційної служби. Якщо на території обслуговування є центри надання адмінпослуг, вони також можуть звертатися до центрів надання адмінпослуг. Надається дві фотокартки, розмір 3,5 на 4,5 паспорт. І протягом 5 днів надається така послуга. Заява подається, є зразки заяв, вони більш в довільній формі, що прошу здійснити вклеювання фотокартки, і надається така послуга. Вона безкоштовна. Зрозуміло. Пані Наталю, до якого терміну саме треба вклеїти фотокартку у паспорт? Як і куди громадяни мають іти, з чим і звертатись? До строк обчислюється 30 календарних днів. Тобто з 1.07.2023 до 1.08.2023 громадяни повинні звернутися. Ну, це стосується тих осіб, яким досягли відповідного віку в період карантину. Ті громадяни, які досягли такого віку в період воєнного стану, на них трошки вони ще мають право не вклеювати фотокартку з яких-то там причин. Після закінчення воєнного стану ця категорія вже громадян буде також зобов'язана здійснити вклеювання фотокарток. Тобто, якщо під час карантину особі виповнилось 45 або 25 років, так, треба йти до органу Державної міграційної, так, служби. Так. Або центрів надання адмінпослуг і до 1.08 здійснити таке вклеювання. Якщо цього не зробити, або як за певних причин особа не змогла піти, не було часу чи не було змоги, що тоді? Здійснюється обмін на ID-картку. Тобто паспорт. Перед фактом вже тоді книжечки паспорта не буде? Ну, вона буде... є недійсною, згідно положення про паспорт, вона недійсна. Пані Наталю, чи правда, що з 1 серпня всім громадянам, які мають паспорти громадянина України у вигляді книжечки, доведеться їх міняти на нові пластикові? Ні, це стосується лише окремої групи, як я вже наголошувала раніше, у яких під час карантину і та ще до початку війни своєчасно не були вклеєні такі фотокартки. Оця категорія громадян підпадає. А як саме замінювати паспорт-книжечку на ID-картку, якщо фотокартка не вклеєна вчасно? Громадяни звертаються до міграційної служби, є там адміністративний збір, ну там певні, ми зараз про це наголошувати якби не будемо, сплачують квитанції і звертаються в порядку електронної черги і обмінюють такі паспорти. Якщо говорити про ситуацію в цілому, от зараз громадян з паспортами ID і паспортами-книжечками, в якому еквіваленті більше кого? Ну, громадяни якось так прискіпливо. Охоче, неохоче йдуть змінювати, як? До ID-карток. Ну, переважність, якщо розмовляти мовою професіоналізму, чи як це, то ID-картка, в неї більш переваг. Там більш захищена інформація. Там... Ну, людина більш захищена, ніж від паспорта книжечка.
Зараз штампи реєстрації місця проживання ні там не проставляються, тому вибір більш, якби, пользується, для мене пользується попитом паспорт у вигляді пластикової картки. Що потрібно, які документи брати людині для оформлення саме ID-картки? І з якого віку вона оформлюється? Там є різні підстави для обміну. Якщо брати обмін у зв'язку з досягненням віку, то береться тільки паспорт і квитанція. Якщо це з яких-то інших обмін іде, там є перелік документів для кожної окремої категорії, для кожного окремого там громадянина це окремий перелік документів. Як зараз під час воєнного стану працюють саме органи Державної міграційної служби у Дніпропетровській області? На території області всі підрозділи працюють. Переважно, навіть в суботу, в неділю тільки вихідний понеділок, працюють для зручності громадян в суботу з 8 до 17 години. Тому громадяни можуть звертатися як і в порядку електронної, так і в порядку живої черги. Чи можуть громадяни з інших областей, інших куточків країни звертатись до можуть, для органів оклеювання фотокарток? Можуть. І єдине, що я хочу якби наголосити, що громадяни, які були видані документи у вигляді книжечок на окупованих територіях, от які були окуповані з 2014 року, там, якщо відсутні взагалі будь-які у нас документи або в реєстрах, в системах, там доведеться надати додаткові документи, і термін може бути збільшений, ніж 5 робочих днів. Ну, це пов'язано перш за все з перевірками, ідентифікація особи, але це не означає, що там будуть якісь відмови. Громадяни якби подають додатковий перелік документів, заповнюють запитальник, в якому вони описують, що надає змогу нам якби здійснити перевірки і потім надати таку послугу. От ви говорите додаткові документи. Про які документи йде мова, щоб люди знали і мали на увазі, з якими йти? Якщо людина прибула, наприклад, з Донецької, Луганської області, як де картотеки були всі окуповані свого часу, свідоцтво про народження, диплом, про шлюб, свідоцтво, іноді трудову книжку люди надають, додаткові документи, може бути, там документи батьків, для того, щоб зрозуміти, що це саме ця людина звернулася для того, щоб ідентифікувати її і надати таку послугу. Пані Анатолію, скажіть, чи можливо, що буде додатковим це навантаженням от після цих змін, які тепер після скасування карантину відбулися? Навантаження на підрозділ міграції? Ну, я не думаю, що це буде додатковим навантаженням. Ми всі дораді людям, всі звертаються. Такого ажіотажу тут не повинно бути. Особа прийде, звернеться і навантаження, думаю, не буде. Чи можуть громадяни отримати якусь додаткову консультацію дистанційно? Чи, можливо, на якихось сайтах, ресурсах? На сайтах є, на сайті міграційної служби, у Фейсбуці є контактна інформація, є телефони гарячих ліній, є телефони відділів, які безпосередньо займаються цим питанням, громадяни звертаються, все це відповідає, можуть особисто звернутися до головного управління, до підрозділів. Зв'язок з громадянами дійсно є. Як часто до вас приходять змінювати саме паспорт-книжечку на ID-документ? Приходять вони до територіальних підрозділів, але ну, тут залежить від обставин, які змушують людину звертатися. У зв'язку з зміною прізвища пошкоджений може бути паспорт, відклеїлась фотокартка або чимось там пошкоджений іншим. Дуже така послуга є, якби попитом пользується. А є ж якісь певні штрафні санкції, так, якщо десь наразі щось... Наразі нема такого. Не діють, не розповсюджуються. Такого, це да. Саме під час воєнного стану? Взагалі такого нема. Ми не складаємо ніякі адміністративні протоколи. У нас таких повноважень наразі відсутні. Тобто людина може навіть проходити з невклеєною карткою або з паспортом-книжечкою так. І... Так. Зрозуміло. Давайте тоді ще раз наголосимо, яку дату треба не прогавити громадяну, щоб вклеїти фото у паспорт і
акцентувати на тому, які саме зміни відбулись. Громадяни, які, наголошую ще раз, що громадянам, які виповнилися 25-45 років в період з 13 березня 2020 по 24 січня 2022 року, і вони впродовж місяця не здійснили таке вклеювання, не звернулись до міграційної служби, саме такі категорії необхідно звернутися до 1 серпня поточного року з метою вклеювання фотокарток. Ну, якщо вони не звернуться, то буде обмін. До 1 серпня. І фейк щодо того, що з 1 серпня всім громадянам, які мають паспорти громадянина України у вигляді книжечки, доведеться їх міняти на нові пластикою. Це дійсно хибна інформація. Ну, це такого... хибна інформація, вона не відповідає дійсності. Так, да, це дійсно так. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про відновлення строків для вклеювання фотографій у паспорт громадянина України. В гостях нашої студії була начальниця відділу з питань паспортизації, реєстрації та еміграції управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та еміграції головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області Наталія Смолікова. Дякую, що завітали і роз'яснили. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».